Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про вчителів-воїнів з Дніпропетровщини, освітян в боротьбі за незалежність України. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії – вчитель історії Дніпровського ліцею номер 139, ветеран війни Георгій Столяренко та наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Ірина Рева. Вітаю вас. Доброго дня. Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, про вчителів, які дійсно назавжди увійшли в історію нашого краю і те, яким непростим був їх шлях у боротьбі за незалежність України. Ну, насправді, я сьогодні принесла от таку от чудову книжку. Вона вийшла от буквально нещодавно, у 21-му році, от, але зараз, мені здається, таке актуальне досить. Питання. Називається вона «Провідники повстанського руху Придніпров'я», і автори цієї книги – наші історики місцеві Олександр Чіпорко і Юрій Пахоменков. От. І, власне, вона представляє собою збірник документів, які зберігаються у нас в обласному архіві і в архіві нашого обласної служби безпеки України. От. І тут дійсно дуже на екрані у нас є карта. Я по цій книзі спробувала по населених пунктах показати, де які атамани діяли, тому що тут є списки по повітах, і ці списки можна подивитися. От. Тобто тут 99 імен атаманів. І от я їх розташувала, ну, ця карта ще буде доопрацьовуватися, але просто хоча б якось візуалізувати, розташувала по населених пунктах, де вони діяли. Тобто досить 6 багато районів було. Дніпропетровщини, так? Кам'янський, так. Криворізький, Дніпровський, Павлоградський, Новомосковський, Синельниківський, Нікопольський. Саме в цих районах? В цих районах вони діяли, тобто там можна почитати детальніше. Саме це документи, які зберігаються в архівах. От. Але насправді тут представлено лише так, документами 15 доль. І от з цих 15 доль я звернула увагу, що 6 вчителів згадується. І 5 із них були керівниками повстанських загонів. Тут, зокрема, от є фотографія Трифан Гладченко. Він з Сурсько-Михайлівки родом. Теж досить цікава особистість. Він воював, підпорядковувався отаману Мелашко, теж який в Верхньодніпровському районі діяв. І насправді було дуже цікаво, що коли його засудили, заарештували, то місцеві представники місцевих громад, вони організовували сходи, це було в березні 1920 року, вже коли більшовики прийшли сюди і вже якби тут закріпились. І люди виступали з вимогою, що він не ображав селян, не ображав робітників, він відстоював інтереси. От. І там, наприклад, Сурсько-Михайлівки, там 89 підписів грамотних і 161 неграмотних, за яких розписалося 6 грамотних тих місцевих, так. А всього там було 200 з чимось на цьому сході. І Попова Балівка, Петрівка, Олексіївка, Аполонівка, Привольне, Олексіївка. Тобто от оці от села, вони подавали заяву на те, що на захист цього вчителя. І мені здається, що саме оця от ситуація, що вчителі, вони потрапляють в той час в події революційної боротьби, а це той час, коли визвольні змагання відбуваються 1917-1921 років, коли постає Українська Народна Республіка, тобто перша якби незалежна держава на нашій території, яка була визнана на міжнародному рівні. І саме чому вчителі? Тому що освіта в імперії, вона була влаштована таким чином, що
вона була підпорядкована інтересам імперії. Їм, українські селяни, щоб вони були грамотні, їм це було не дуже цікаво. Невигідно, можна сказати. Да, викладання велося церковнославянською мовою. Тут, от, наприклад, я принесла книжку нашого земляка «Таромські зошити» Михайла Лаяна, він з Таромського. От, і він тут описує, як відбувалося викладання в школі, де спочатку вони вивчали назви літер, азбуки, веді, потім, щоб назвати слово, треба було вивчити назви складів, і потім оці назви складів, поки це все відбувалося, то дуже складно хтось за рік міг навчитися. Так. Інший варіант був звуковим методом, гражданка називалась. Але це ж по російських літерах все відбувалось. Тобто для дітей сільських, які взагалі тої російської мови рідко де могли почути, для них це взагалі було складно, і досить велика частина людей була неграмотною. От. І саме вчителі були найбільш просвіченими в цьому питанні. А ще, зокрема, я не знаю, я люблю цей документ, я його з собою принесла. От. Це указ імператора Олександра III від 1886 року. І тут, от, зокрема, там можна багато називати цих указів. Емський указ, Валуєвський циркуляр, там купа різних постанов. Але отут от просто цитата. Учителям приходських училищ, це значить особи преимущества служби в западних губерніях, до яких належала там Київська, Волинська, Подільська. Наша туди не належала, але просто як приклад методу здійснення освітньої діяльності державою в Російській імперії. От. Учителям приходських училищ, які були ліцами руського происхождения, ісключає, однак, місцевих уроженців, тобто ті, хто приїхали сюди, от. Їм надбавка в жалованні в розмірі 50%. Ось так. Вот, да. Тобто, ну, це реальний документ, це повне собрання закону в Російській імперії, том 6-й. От, тут все це є. От, і, зокрема, от Трифон Гладченко. Чим він саме цікавий? Тим, що він якраз брав участь в просвіті, в діївській просвіті. Це ось... Теж принесла цю книжку, чудова книга, це нашим краєзнавцем Миколою Чабаном вона підготовлена, «Діячі Січеславської просвіти 905-1921 років». Це саме були ті люди, які розуміли, що українцям потрібна українська освіта і бачення своєї власної історії. От. І тут дуже багато вчителів брали участь саме в цій просвітній організації. І тут, зокрема, і про Трифона Гладченка є історії, оці фотографії, які я показую, вони саме з цієї книги. От. І тут понад 600 імен в цьому біографічному довіднику саме наших діячів місцевих просвітян. Тобто це самоорганізація для національної освіти була на початку ХХ століття. І от Трифон Гладченко, він був одним з активних діячів просвіти, от. А потім він включається в визвольні змагання. Зокрема, виступає за Українську Народну Республіку, готував він виступав і проти Денікіна, воювали їхні загони. От. І врешті-решт сили були нерівні, тому що більшовики мали свою перевагу. Да, і, наприклад, в серпні 1920 року на території України 1 200 000 червоноармійців були, з яких лише 130 тисяч були українцями, тобто 10%. Отже, коли він загинув. Да, він загинув, він був розстріляний в травні 1921 року, попри всі ці протести місцевих селян. Так. От, то у можна нас... тут глянути його фотографії, це його дружина, спершись на дерево, там трошки окремо стоїть Ганна. От, вони, бачимо, в національних строях, тобто ну, люди намагалися цю традицію зберігати. Культуру, так. Так, можна наступне фото показати, там є його діти, це вже 27-й рік, це вже без батька вони. От, сидить з гітарою його син, і донька Ніна стоїть крайня ліворуч. От.
І наступне фото – це вже вони навчаються в медичному технікумі в Миколаєві. Теж символічний 32-й рік. Тобто це якраз час Голодомору, тобто все це вони пережили. Тобто тут серед інших прізвищ, які можна назвати, і теж долі їхні схожі, досить часто це були люди, які пройшли Першу світову війну, це Омелян Пасічний з Бабайківки. Причому дуже цікаво, документи по ньому явно готували люди не місцеві, тому що вони називають Бабаївка село. Хоч насправді це від слова Бабайка, це весло, яким лоцмани плоти. Тобто це от такі речі. Пані тобто, Ірина, на вашу думку, чи переплітаються їх історії, історії цих вчителів із історіями сьогодення? Як це відбувається? Насправді, мені здається, дуже переплітається, тому що в 2014 році певною мірою повторювалася ота от історія початку ХХ століття. Тому що серед тих, хто пішов на фронт, зокрема добровольцями, це були досить чимало з них саме вчителів історії. Я з багатьох сама знаю, наприклад, Євген Луняк, викладач вищої школи, він і зараз на фронті в 14-му був. І ще мені здається, що це якраз був той час, коли все ж таки російська пропаганда вона зробила свою справу. Досить багато людей не знало цих уроків історії і не знало певних юридичних наслідків, навіть оцих референдумів, які проводилися, і цих мітингів, які проводилися на Донбасі під керівництвом російських спеціалістів. То, зокрема, я хочу звернути увагу, що на те, що, наприклад, у нас в залі пам'яті в нашому музеї по сучасній війні, в 14-15 роках було кілька прізвищ, у нас є адвокатів, які загиблі. І, слава Богу, цей чоловік живий, Іван Погорєлий, він теж був адвокатом з Запоріжжя, і зараз він продовжує свою діяльність за фахом. Він в 42-му батальйоні працював, воював в 14-му році, теж пішов добровольцем. І в зв'язку з ним пов'язаний пам'ятник, який стоїть у нас в музеї, там, де чоловік дає дівчинці яблучко. Там своя дуже цікава історія, можна окремо колись про це поговорити. Тобто це були ті люди, які розуміли ситуацію, систему координат, де ми знаходимося, чим це загрожує. І все дійсно тісно переплітається з тими подіями. Пане Григорію, вітаємо вас в нашій студії, дякуємо, що завітали. От скажіть, протягом якого часу ви є вчителем? З яких років? В принципі, зразу після закінчення університету, історичного факультету, пішов працювати в школу, тобто з 2010 року постійно займаюся вихованням майбутнього нашої країни. От за вашими спостереженнями, як змінилась історія, про що варто знати учням зараз і про що не забувати? Історія, по суті, звичайно, не математика, але сильно вона не змінюється. Її викладання безпосередньо залежить від самого вчителя. Тобто, якщо вчитель, маючи певні переконання, він буде робити акценти на певних речах, то на славному, в кавичках, минулому, Радянського Союзу, або на акценти на тих людях, які, незважаючи ні на що, вони воювали за незалежну Україну і розуміли, що вони можуть загинути, що сили не зовсім рівні, але все одно йшли воювати, захищати українську державу. Тобто все залежить від вчителя. І я, як вчитель, який виховувався, до речі, чоловіком пані Ірини, доцентом історичного факультету Репаном Олегом Анатолійовичем, я, звичайно, акцент робив на славному, патріотичному минулому нашої країни, знову ж таки, на прикладах тих же самих отаманів, які воювали за українську державу, за її незалежність. І показуючи приклад на уроках, я, звичайно, не міг стояти осторонь і пішов показувати приклад на війні.
Ви були також учасником Революції Гідності. Згадайте, будь ласка, як це все було, з чого все починалось? Чи багато освітян тоді були з вами? Яку ви позицію відстоювали? Ну, можна ще згадати про те, що тоді у нас панівною всьому була партія регіонів, яка заставляла всіх ходити на антимайдани і вступати до цієї партії, при тому, що я не раз зі своєю директоркою на цю тему сперечався і брав лікарняні, говорячи, що я захворів, буду лікуватися, сам їздив на майдан. І зі мною також їздили мої учні, які також переживали за майбутнє нашої країни, розуміючи наслідки того, якщо ми не додавимо, не переможемо, не відірвемося від Росії. Якщо зараз не встанемо, то що буде тоді потім? Так, і добре, дійсно, що саме учні підтримали вас, адже те, що потрібно було, ви в них вклали тоді. Багато учнів, вибачте, зараз також воюють і захищають Україну на фронті. Тобто так. Вони молодці. Пане Григорію, у 2015-му ви пішли в АТО, у лавах Нацгвардії змінили свою указку, можна сказати, на зброю. Згадайте, що тоді керувало вашим рішенням? Чому саме так вчинили? Тоді мені допоміг військомат, скажімо так. Тобто, в 14-му році, коли все почалося, я хотів також піти захищати країну, як, до речі, зробив знову ж таки чоловік пані Ірини, який воював в складі 93-ї бригади. Але, розуміючи про те, що я більше користі принесу як вчитель і людина, яка має кожен рок, кожні 45 хвилин свій окремий взвод, який він виховує і навчає патріотизму, любові до своєї країни, да, то тоді я залишився до того моменту, як мені не прийшла повістка. От. А повістка якраз мені прийшла в 15-му році, коли моя дружина вже була на 8-му місяці вагітності. Це було дуже цікаво. Тоді, знову ж таки, не як зараз, вчителі не мали броні, і я, розуміючи, що мені потрібно бути з дитиною, все одно пішов захищати країну, але не, скажімо так, не повний рік, як тоді, так? Ви пішли людей заради і своєї дитини, в тому числі, звичайно, яка так ще тільки готувалась до виходу на світ. Пане Григорію, з 22 по 24 ви вже були у лавах Криворізької окремої танкової бригади. От що змінилось там, якщо порівнювати з АТО? Там саме в бригаді чи на війні? На війні. Чесно кажучи, зараз ми маємо широкомасштабну, так, війну Росії, і як би вона там не ховалася, що це не ми, але всі вже розуміють, так, що відбувається. Ми маємо більше охочих добровольців, які з самого початку, з першого дня пішли захищати нашу країну. І ми маємо більший, сплеск активності і розуміння того, що якщо ми зараз не візьмемо в руки зброю, то можемо втратити свою країну. От в цьому. Що стосується організації і технічного оснащення нашої армії, чесно кажучи, сподіваємося на краще. Так. Якось так. 22-й рік Херсон, 23-й вже Бахмут. От що для вас було найскладнішим? І, можливо, щось в той час здавалось абсурдним? Абсурдного, звичайно, багато, але давайте про це не будемо. Воно дуже часто складне переплітається з цікавим. І якщо ми переключимося зі слова «складне» на «цікаве», то набагато простіше буде і жити, і служити, і вчити. От. Цікавим було поспілкуватися з побратимами, більшість з яких не мали, допустимо, вищої освіти, були звичайними там працівниками на заводах, чи на фабриках, чи десь, але знову ж таки самі добровільно пішли захищати країну. Херсон для
нашої бригади, ну, був, знаєте, не Донецька область, не Донбас. Там було більш спокійніше, але все одно ми мали обстріли кожен день, але в той же самий час ми мали певні періоди і спокою, і навчання. От мої побратими дуже часто згадують, коли ми ходили маршами на полігон стріляти, під час цього маршу я їм розповідав історії. І вони кажуть, як було цікаво, що ми не просто там ходили, а ще й слухали твої лекції, бо ти, якби, може, скучав за школою, за уроками і намагався нам розказати ту справжню історію, яку багатьох не вчили, на жаль. Ви дійсно відповіли на моє наступне запитання, чи потрібні знання військовим зараз, військовим історії, і просто підтвердили, що дійсно це так, і навіть цікавість викликає у військових. Ви все ж повернулись до вчителювання, от чим обґрунтоване ваше рішення? Вибачте, зробіть з діркою в голові. Так, я часто відповідаю на слова моїх батьків або дітей, що я такий молодець, що я пішов захищати країну, а я їм кажу, що з іншої сторони я їх кинув. Адже замість того, щоб продовжувати виховувати в них патріотів, я їх кинув, пішовши на війну їх захищати. Ось. І так як багато в 22-му році хлопці йшли добровольцями, по і того вийшло так, що ми добровільно не змогли піти, скажімо так, коли нам захочеться додому, коли ми втомилися, коли у нас є певні поранення і так далі, тому подібне. На жаль, багато моїх побратимів, як пішли 22-го року, так досі служать, не зважаючи ні на що, і ніхто їх відпускати додому не збирається. Це, звичайно, певний негатив, який ми маємо на сьогодення. Я ж, будучи спочатку як людина з вищою освітою, діловодом роти, радіотелефоністом і так далі, тому подібне, чуючи історії побратимів про те, як вони ходять в посадки, як вони мають безпосередній контакт з ворогом, не завжди відчував себе якби нормально в плані того, що мені було соромно, що я сиджу там, допустимо, трошечки позаду них. І врешті пішов на сержантські курси, ставши головним сержантом кулеметного взводу, і разом з хлопцями також почав ходити в посадки. І безпосередньо вже з кулеметом так захищати нашу країну. Але отримав поранення, при тому, що, будучи в піхоті, отримав поранення від протитанкової керованої ракети в голову. І пройшовши півроку пекла документів разом з ВЛК, був списаний з лав Збройних сил, тепер маючи можливість повернутися до викладання історії в школі і до виховання нашого майбутнього. Вже навіть що не як історик, а й ще й вчитель захисту України. Ось так, впевнені, що дуже діти за вами скучили і цінують те, що вони мають такого вчителя, як ви. Ми вами теж пишаємось. Наостанок, будь ласка, пані Ірино, пане Григорію, побажання ваші освітянам та учням перед початком навчального року. З мене, да? Побільше цікавитись історією і людьми, які її творять, адже історії без людей не буває. І сьогодні ми зібралися поговорити про вчителів отаманів, які, до речі, тоді також мали певну бронь і могли не йти воювати, захищати свою країну, але робили свій свідомий вибір на користь України. І зараз ми маємо розповідати дітям про таких людей і на власному прикладі показувати, що треба інколи і зі зброєю в руках захищати власну країну. Я також от взяв декілька книжок. Одна з них – це книжка Петра Дяченка про те, як він також, будучи свідомим українцем, воював під час Української революції. Книжка «Холодний яр» Гореліса Горського, яку я врятував, можна так сказати, з Бахмута. Там у однієї жіночки в квартирі була величезна бібліотека, з якої я декілька книжок з собою виніс, щоб вони не згоріли, не були знищені. Ну і приклад сучасності, наприклад, це Юрій Гудименко, який є також істориком, вихованцем Запорізького університету.
який багато лекцій проводив, багато статей написав історичних, дуже цікавих. І сам також пішов на війну захищати нашу країну, був також поранений і списаний з лав Збройних сил України. Тому ви рятували не лише людське життя, а й літературу, яка буде цінна на роки, на віки, так, для наших українців. Дякую. Так, яку діти зможуть читати і на ній рости справжнім патріотом. Дякуємо. Пані Ірина, хотіла б ще задати? Я хотіла сказати, що саме, мені здається, в руках вчителів, і, зокрема, вчителів історії, є не тільки просто заклики до патріотизму, до збереження держави, але і ті смисли, які несе в собі держава і для чого вона взагалі існує. От, наприклад, держава Ізраїль постала після страшної трагедії Голокосту, тому що не було структури, яка повинна була захистити цей народ в тій ситуації. Точно так же у нас, коли все ж таки не реалізувалась Українська Народна Республіка, був Голодомор, були репресії, і потім ті селяни, які не пішли воювати, які залишилися якби під цією владою, вони потім пішли воювати в фінській війні, тому що вони були примусово мобілізовані до Червоної армії. І там вони вже не захищали жодних своїх інтересів, а лише інтереси Загарбницької імперії. От. Тому, власне кажучи, є багато паралелей. І мені здається, для розкриття їх якраз в наших вчителів є всі можливості. Так, треба вчити історію, треба знати, цінувати те, що ми маємо. Дякуємо. Нагадую, ми сьогодні говорили про вчителів, воїнів з Дніпропетровщини, освітян в боротьбі за незалежність України. В гостях нашої студії були вчитель історії Дніпровського ліцею номер 139, ветеран війни Георгій Столяренко та наукова співробітниця Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Яворницького Ірина Рева. Дякую, що завітали. Дякуємо вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.